Так, відвідуємо Гуцуленд. І тут багато тваринок різних. Ось перші. Перший хтось. Це міні-коза. Декоративна. Вона не росте. Ого! Сейчас. Це суміш кроля і козла. Бачите? Оце козел був. І тут був кроль. І ось оце кролі. Кролі козел. Кроль. Це кролі козел? Чи хто? Ти казала кроль. Дає їсти, дає. Це зайчик. Це заєць такий великий. Великий заєць. Підсади його, хай вилізе. Хай хоч погуляє. Вискакуй. А це якийсь баран, ну дуже баран, баран. Дуже обережно вони. Дуже багато рогів у барана. Да, ти що, бути. Баран? Глянь. Ой, який умний баран. Це якийсь баран такий, видно, начальник тут над всіми баранами, так? Да? Ой, вийшов, і ти що? Іди додому. Ти що? А що ж це так там? Ого. Ви що? Маньонькі. Боявся. Ого. Чи з нас прям таким якимсь? Це сарки. Ну дай, ми тебе потрогаємо. На, не бійся. Ну, я тільки... Повернись. Тварина кому давай сюди. Парень смотрит в глаза, даже поцелувать можно тебе, да? Поцелувать, поцелунок может сделать. Ну, знаешь, что в таких пакетиках еда есть, но уже все съели. А вот жінка. Ты что, перданул? Оно сере, ты что, даже пердись, вообще некультурно, некультурно. Ну что, что? Хоть перданул, да. Это жінка твоя, пердон. Чья это голова? Пішли. Ты что? Вылазь отсюда. Как это так? Ты что, красился или что? Это белый, это черный.
Це він трав. Вони вже потрібні. Ні, мені спрашивай. На, тримай. Йока, ти хоч п'яла? А вон кролик їде. Ой, ти виїхав. Козулі пішов. Ви розлікаєтесь. У мене вже нічого нема. Все з'їли. Дивись, він зараз злий дуже. Отак, щоб знала. Не лізь в його хату. Це господар натуральний. Я тебе кормила, а ти злий. Ага. Ще й, ладно, мужик у гості прийшов, а так прийшла жінка, йопце. Ти що, о, ви що тут, а? Козли, ви що, а? Ось о, дівчинка прийшла, хоче теж. Ми хочемо роги потрогати. Потрогаємо. А, дівчинку не хочуть, бо у неї ріг немає. Вони такі махнаті. Дівчинка хоче їсти, у неї рогів немає. Всі хочуть оленя потрогати, бо у неї є роги. Ти прошу, я прошу. Зараз ми тобі даємо ще.